Гравці «Шахтаря» та «Олександрії» поки що лише готуються вийти на поле арени «Львів» у поєдинку 1/8 фіналу Кубку України. Ми ж перебуваємо у фан-клубі, у компанії колишніх гравців «Олександрії» та футболістів, які пограли з Володимиром Шараном в одній команді. Кубкові поєдинки не передбачувані, тому прогнози на гру різні. Ну, я би хотів, звичайно, щоб Олександрія хоча б зіграла в нічию, але все-таки вважаю, що 2-1 на користь Шахтаря. Я, звісно, болію за Олександрію, але я думаю, що побідить Шахтар в цьому матчі буде третім. Знаю амбіції головного тренера Олександрії Шарана. Думаю, що основне время матчу закінчиться зі счетом 1-1, а по пенальті побідить, ну, все-таки Олександрія. У мене, звісно, прогнози самі оптимістичні. Я думаю, що Олександрія як мінімум зіграє 0-0. А так как у меня все мои родственники с Александрией, я думаю, что Александрия победит. Конечно, буду сегодня болеть за ФК Александрию, но, наверное, все-таки Шахтер победит, хотя дастся это ему все с трудом. Думаю, что счет будет 2-0 в пользу Шахтера. Я пришел сюда, чтобы поболеть за нашу команду Александрию. Я думаю, что будет счет 1-1. И по пенальти все-таки выиграет Александрия. Я пришел поболеть за свою команду Александрию. И все-таки я думаю, что победит Шахтар со счетом 1-0. Поєдинок активніше розпочали олександрійці, а рахунок відкрив Шахтар. На 14-й хвилині Тарас Степаненко у падінні пробив головою. М'яч потрапив у спину Сергія Басова і зрикошетив у кут воріт Андрія Новака. 1-0. Ніщо не віщувало біди для Олександрії. Наша команда атакувала, володіла перевагою, але, на жаль, на 14-й хвилині перша атака Шахтаря стала гольовою. Після передачі з правого флангу Тарас Степаненко пробив головою і м'яч зрикошетив у кут воріт Олександрії. Таке буває, але, на жаль, наша команда вже програє. Ну, ми бачили, да, на повторі, це був якби рикошет, це завжди неудобно для воротаря. Ну, я думаю, Шахтер, как бы, ну, по 14 минут сыграли они, да. Мне кажется, как Александрия начала очень, так, можно сказать, многообещающе. Шахтер как бы не мог перейти половину как бы, поля, да. Ну и вот они перешли раз на половину поля. Вот первая же атака такой и забили гол. Первые 15 минут такая игра была равная. Даже были небольшие шансы в атаках и в Александрии. Но этот какой-то нелогический гол, его даже рикошетом нельзя назвать. Ну, таких рикошетов я и за всю историю просмотра футбола и не видел. Ну, будем надеяться, что Александрия отыграется. Мне футбол дуже цікавий, тому що то у Шахтаря м'яч хочуть пробити, але не пробують, то у Олександрії. Ну, я думаю, що буде все-таки 1-1, і наша Олександрія дасть шару. Положение такое было, что действительно это сложно для вратаря. И это не ошибка команды, это просто игровой момент такой был. Супершанс відігратися олександрійці втратили наприкінці першого тайму. Між собою не розібралися голкіпер та захисник Шахтаря. Цим скористався Артем Чорній і віддав пас на Романа Яремчука. Як нападник не влучив у порожні ворота, сказати важко. С такими командами, как Шахтер, ну, таких моментов очень редко бывают, по себе знаю. Конечно, такие моменты нужно реализовывать. Ну, это футбол, бывает все, и поле там поскользнулся. Там, по-моему, Андрюха отдавал передачу на Яремчука, да. Он у него поехала, по-моему, опорная нога, не знаю, он не попал, там особо по мячу должен был попасть. Это, наверное, повлияли футбольные боги. Если в игре с Динамо Александрии повезло, то сегодня и гол с рикошета, и сами не могут забить. Ну, теперь уже не знаю, что может помочь Александрии сравнять счет. Саме ці два ключові моменти першого тайму відзначив на післяматчевій прес-конференції коуч Олександрії. Можна відзначити два моменти і пропустили гол, скажу. Хотілося, щоб такі моменти ми повинні вверху вигравати, хотілося б, звичайно. Безумовно, як забив Яремчук, в другому таймі невідомо, як зіграли. Ну, звичайно, Шахтар і Шахтар, вони підсилились без замінами, моментів так в них предостатньо було.
Але все одно почули всі два моменти, можна сказати. Екс-одноклубник Володимира Шарана по львівським Карпатам Дмитро Дяченко у перерві матчу вірив у тренерський талант наставника Олександрії. Будучи футболістом в дубля львівських Карпат, ми засматривались на ігру в то время футболіста основної команди Карпат Шарана. І смотрели на них, набирались, так сказать, у них опыта, хотели также стать футболистами такого же уровня, как они. Но я думаю, то мастерство, которое он проявлял сам, будучи футболистом Карпат и других украинских клубов, и этот опыт, я думаю, поможет ему в тренерской деятельности, в частности, в сегодняшнем матче, и сможет нести коррективы в игру и повлиять на исход сегодняшнего матча. Дійсно, у другому таймі Олександрії вдалося перевести гру від власних воріт на половину поля гірників. А головні події відбулися вже у компенсований арбітром час. Спочатку на 92-й хвилині після швидкої контратаки забив бразильський легіонер гірників Марлос. А за дві хвилини Роман Яремчук таки відзначився голом у ворота діючого володаря Кубка України. 2-1. Все рівно була якась метушня, невпевненість в діях деяких гравців. І зробив ще потім заміни. І одна заміна була вимушена, тому що Річенко отримав травму. І, в принципі, в другому таймі ми зіграли пристойно. Не програли другий тайм. Лужок директ екіпа адресарів Бригонзе. Во втором таймі ми показували себе немного хуже, не було такої інтенсивності. Команда соперника своїми контратаками заставляла нас возвращаться і слитися в оборону. Поэтому думаю, що второй тайм оказався немного хуже, ніж перший. Но тем не менее, продовжую говорити, сьогоднішня победа була повністю заслужена. Оцінки матчу одностайні. Олександрія гідно виглядала у поєдинку з лідером чемпіонату України. Александрия сыграла достойно с лидером чемпионата Украины. И все-таки они опять, наверное, хотят попасть в Лигу Европы. И акцент, наверное, сделают на чемпионат. Поэтому они понимали, что выиграть Кубок Украины им будет тяжело. И, возможно, где-то даже поберегли силы и надеялись на удачу, которая сегодня им от них отвернулась. Олександрія зіграла достойно проти, ну, це була дуже сильна для її команди, но все-таки вона забила один гол і якби прикро, що вона програла Шахтареві. Було б лучше, якби було пенальті. І я думаю, якби було пенальті, то Олександрія перемогла. Я дуже доволений грою Олександрії. В обороне, прежде всего. Они могли, конечно, забивать, да, у них там было два момента. Один они использовали. Даже посмотреть по ударам, да, у них 7 ударов по воротам. Один гол и один они попали по воротам. Да. Молодцы ребята, довольно достойно выглядели. Я очень рад за них. Буду болеть за них. Дай Бог, они будут в Лигу Европы обратно. Можно оцінити найвищими компліментами бійцівські якості. Дуже вдало організовано оборону, в принципі, завдяки якій Шахтар мав небагато таких реальних гольових моментів, окрім тих, де вони справді їх реалізували. Ну, а самі олександрійці, просто треба їм подякувати, що вони бійці, що вони боролись до останнього, і забитий ними гол на останніх секундах додаткового часу, тому гарне підтвердження. Олександрія поступається за змістовної гри, а Шахтар виходить до однієї четвертої фіналу Кубка України. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, «Погляд».